Солодкий і стручковий перець. Класифікація – різноманітність. Солодкий та гострий перці належать до родини пасльонові – соланасія. Рід перцю капсікум налічує 5 культивованих підвидів. Перець ягодоподібний – капсікум бакатум. Перець китайський – капсікум чиненсе. Перець чагарниковий – капсікум фрутесенс. Перець опушений – капсікум пубесенс. Переважна більшість вирощуваних сортів належать до виду перець стручковий, однорічний – капсікум ануум. Їх існує тисячі сортів, такі як солодкий перець, який ми називаємо болгарським перцем, і стручкові перці – трішки гострі, пекучі і дуже пекучі. Існує велика різноманітність перців, які розрізняються за розміром, формою і кольором. Запилення. Квітка перцю двостатево і самозаплідна, тобто чоловічі і жіночі органи присутні в одній квітці і сумісні один з одним. Квіти називають автогамними. Проте вони можуть бути запліднені такими комахами-запилювачами, як джмелі і бджоли. Квіти перцю чутливі до змін температури. Якщо вночі температура дуже висока – 29 градусів, або дуже низька – 5 градусів, квіти не зможуть більше запилюватися. Як наслідок, перці матимуть мало насіння або взагалі будуть без нього. Нестача насіння істотно впливає на розмір плодів. Найкраще плодоносіння досягається при нічних температурах в межах 12 і 16 градусах. Щоб сприяти самозаплідненню, ви можете регулярно струшувати рослини під час цвітіння. Всі види роду капсікум схрещуються один з одним, окрім капсікум пубесенс. Щоб уникнути небажаного схрещування, 2 сорти перцю в помірних широтах треба вирощувати на відстані 100 метрів один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 50 метрів, якщо є такий природний бар'єр, як живопліт. В умовах тропічного клімату необхідні відстані між сортами до 1 кілометру і до 500 метрів за наявності живоплоту між ними. Щоб уникнути перехресних запилень комахами, можна ізолювати рослини під фіксованими протимоскітними сітками або в садовому тунелі, або ж під тимчасовою сіткою. Але зверніть увагу, що перцям потрібно багато світла. Дуже щільні сітки перешкоджають їх розвитку і зменшують утворення плодів і насіння. Дивіться модуль про методи механічної ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку перцю. Перець – однорічна рослина в більшості випадків. Проте в тропічному кліматі деякі види є багаторічними. Для зростання цій рослині потрібно багато тепла. Насіннєві рослини перцю вирощують так само, як і перці, які призначені для вжитку.
Для забезпечення хорошої генетичної різноманітності вирощуйте від 6 до 12 рослин кожного сорту. З моменту цвітіння квітки потрібно від 60 до 100 днів, залежно від сорту, щоб отримати плід готовий до вживання. Добір насіння перцю проводять зі здорових рослин, за якими спостерігали впродовж всього періоду зростання і відповідають бажаним критеріям добору. При доборі рослин віддавайте перевагу регулярному і енергійному зростанню, рясному цвітінню і плодоношенню та гілкам, які не ламаються. Для плодів вибирайте ті, які мають добрий смак, типову форму сорту, розмір, колір, товщину м'якоті шкірки. Потрібно уникати збору насіння з вже зібраних перців, оскільки так ви не зможете перевірити всі характеристики, пов'язані зі зростанням сорту. Щоб зібрати насіння, чекайте повної зрілості плодів. Зелені плоди стануть червоними, коричневими, помаранчевими або жовтими. Ясно-жовті плоди стануть темно-жовтими, помаранчевими або червоними. На цьому етапі насіння має темно-жовтий колір і є дозрілим. Не збирайте насіння з незрілих плодів, оскільки їх схожість буде значно знижена. Краще за все – збирати насіння із перших стиглих плодів рослини. Ті, які зібрані з пізніше дозрілих плодів, мають нижчий рівень схожості. Ніколи не збирайте насіння з хворого плоду. Видалення, сортування і зберігання насіння. Увага! Насіння гострого перцю необхідно видаляти в добре провітрюваному приміщенні, переважно на відкритому повітрі, щоб захиститися від виділень капсаїцина, який викликає роздратування очей, горла і носа. Потрібно також захищати свої руки дуже товстими гумовими рукавичками і навіть очі захисними окулярами. Розріжте перець на дві частини і за допомогою ножа видаліть насіння. Опустіть насіння у миску з водою. Порожнє насіння підніметься на поверхню. Видаліть його за допомогою сита. Закінчіть промивання гарного насіння в друшляку під струменем води. Після очистки водою треба швидко висушити насіння максимум за 2 дні. Для цього покладіть його на дрібно пористу сітку або плоску тарілку в сухому, теплому 23-30 градусів по Цельсію і провітрюваному місці. Інший метод для невеликих кількостей насіння – це висушити їх в кавових фільтрах, що мають дуже хороші абсорбуючі властивості і до яких насіння не прилипає. Покладіть не більше однієї чайної ложки насіння в кожен фільтр і напишіть назву сорту та виду на фільтри за допомогою фломастера.
Розвісьте всі фільтри на мотузці для білизни в сухому, провітрюваному і затіненому місці. Не піддавайте насіння прямій дії сонця і не сушіть на папері, до якого вони можуть прилипнути і їх буде важко від'єднати. На етикетці вкажіть рік виробництва, вигляд і назву сорту і помістіть етикетку в торбинку, оскільки часто трапляється, що напис на зовнішній стороні торбинки стирається. Один день перебування в морозильній камері знищить личинки паразитів. Схожість насіння перцю не менше 3-6 років. Щоб подовжити цей період, зберігайте насіння в морозильній камері.